Довгий час про життя за часів фашистської окупації не прийнято було говорити, а тим паче писати наукові праці. Та правда не зникає, архіви не горять, і ось настав час, і знаний дослідник історії Кривого Рогу Олександр Мельник підготував книжку, до якої увійшли раніше невідомі широкому загалові документи по історії Криворіжжя у 1941-44 роках. Відбулася перша презентація видання «Криворож'я в пламені війни» у Центральній бібліотеці для дорослих. Це спільний проект наш з Ігорем Рукавіциним, який весь фінансовий, скажімо, тягар цього проекту взяв на себе. І тому мета, яку ми ставили, це ввести в обіг нову базу даних, яка за період незалежності стала доступною, відкритою, які і або опубліковані, або взяті з архівів, які тепер без обмежень для дослідників теж відкриті. І це понад 50 документів різного походження – і Російська Федерація, Україна і Німеччина. Такий багатий архівний матеріал систематизований у 4 главах. Перша присвячена стану Кривбасу на початок війни. У другій описано різні аспекти суспільного життя часів окупації. Третя розповідає про визволення, зокрема, П'ятихатську та Нікопольсько-Криворізьку операції. У 3 названих главах подано матеріали, які ілюструють ту чи іншу тему, а в 4-й зібрано документи. Частину використаних матеріалів спеціально для учасників презентації надав куратор проєкту видання книжки Ігор Рукавіцин. Тут і повна підшивка газети «Дзвін» за 1943 рік, і німецькі карти, і сторінки солдатських альбомів німецьких вояків, і багато інших цінних історичних матеріалів. Проект начинался около 2 лет назад. Проект мы начинали с Мельником совместно, но какой-то период я посчитал, что мне тема недостаточно, я как бы в ней ориентируюсь, и недостаточно она мне близка, и поэтому те, которые наработки были сделаны мои, они тоже в части там информационной вошли в эту книгу. Ну и со своей стороны я помог финансово сделать этот выпуск, и теперь вот как бы мы проводим небольшие такие пиар-акции. Книга должна была выйти к 70-летию освобождения Кривого Рога в феврале этого года, в связи там с известными событиями в Киеве, как бы посчитали, что этот момент не совсем удобен для презентации книги. И вот к 9 мая жители города получают подарок в виде этого издания. 25 примірників книжки «Криворож'я в пламені війни» було передано до міської бібліотечної мережі для дорослих. І вже днями ознайомитися з виданням у читальному залі зможуть усі охочі. А таких, схоже, виявиться чимало, бо і тема цікава, і рекомендації книжці дають якнайкращі. До виходу нової книжки Олександра Мельника «Криворож'я в пламені війни» нам тлумачили, що німці жодного грама руди криворізької не добули, забрали те, що наші накопичили. Але автор довів документально, що це не так, м'яко кажучи, що німці таки добували, експлуатуючи населення наше, дуже люто, дуже багато вивезли наших надр. Завдяки, це стало відомо, нарешті, завдяки пошуку невтомному Олександра Олександровича Мельника. Книга дуже потрібна, кількома словами. Я її дуже уважно з Олександром прочитав, зробив рецензію, що в номернику днями буде рецензія на цю книжку. Дуже переконливо. Прізвища командирів батальйонів народного ополчення, прізвища тих, хто зрадив, були такі, дуже багато було. Хто хазяйнував тут 4 роки, ми тепер знаємо. Тобто він закрив таке біле плямо історії, дуже авторитетно. Книжка видана накладом 300 примірників. Вона досить скромна за видавничими мірками. За словами автора і куратора проєкту, якщо буде зацікавлення, вони готові зробити повнішу версію видання з кольоровими ілюстраціями та мультимедійним диском. Та навіть у такому скромному вигляді «Криворож'я в пламені війни» є цінним джерелом, із якого можна почерпнути правдиву, підтверджену фактами інформацію про жахи війни та окупації.